нас. Це любов к Нему. Ніхто не може так сильно любити, любити Бога. Якщо Він на щось інше відвикається. Я знаю, що у нас дуже багато вийде. Мені жаль врагів. Я рад за друзей. Тому що ми не збираємося відпускати Господа. Коли я прийшов в церковь, мені було 15 років, це був 1997 рік. І тоді пели одну пісню. Старая, наверное, баптистская или пятидесятническая песня. Я традучу у себя самого времени. Я хочу спеть эту песню, чтобы мы вместе с вами ее спели.